Ще один чиновник за вимагання хабара постане перед судом. До державного реєстратора одного з районів Тернопільщини звернувся місцевий житель з проханням оформити дві земельні ділянки загальною площею 1 гектар та видати йому свідоцтво про право власності на них. Держреєстратор запропонував громадянину швидку позачергову підготовку необхідних документів. За таку послугу назвав свою ціну. Оскільки законом передбачено, що така реєстрація здійснюється в порядку черговості надходження заяв і у строк, що не перевищує 14 днів, оскільки в даній установі постійно є велика черга людей, для того, щоб зареєструвати дані заяви за один день після робочий час, посадовець зажадав неправомірну вигоду в сумі $400. Мешканець звернувся зі скаргою до правоохоронних органів. Після слідчих дій чиновника-корупціонера затримали. Державному реєстратору інкримінується стаття, яка передбачає позбавлення волі до 10 років з конфіскацією майна.